Так бійці територіальної оборони вчаться зупиняти кровотечу. Серед них 49-річний Ігор Ковальський. Чоловік розповідає, проходить навчання в четверте. Перед нами завдання зупинити кровотечу у ділянці шиї. Потрібно використати підручні засоби, які є. Користуємо головний убор і саме простіше, що є, це є еластичний бінт. Роксолана Ящишин вчиться накладати джгут на ногу, тренується на своєму чоловікові. Жінка каже, він у 2015-16 роках брав участь у російсько-українській війні. В принципі, мене чоловік вдома все вчить, так що це не вперше. Вдома він мені повністю аптечку показував, як що до чого. Валентин Стадницький розповів, участь у навчаннях бере з 2017 року. Та маючи бойовий досвід, щоб не забути, поновити свої навички. Зараз дуже багато різних нових речей вводиться в армії. На цій локації військових вчать переміщуватися місцевістю, яка може бути замінована. Інструктаж для них проводить Нестор Романишин. Може її вставити в чеку, загнути, заглушити, потім може навіть її собі зняти. Чоловік розповів, такі місця потрібно позначати, щоб на них ніхто не натрапив. Ми є область, яка знаходиться в тилу, і ми попадаємо під більший ризик саме діяльності диверсійних груп, які матимуть на меті дестабілізацію ситуації. Вони будуть застосовувати різні способи, іграшок використання для прикриття тих же ж самих постановок гранат, так, на що можуть попастися діти, цивільні можуть попастися. Застосування радіокерованих вибухових пристроїв, замаскованих під цивільні якісь предмети. Тут інструктори вчать бійців пересуватися під час бою. Зайшли, ті тут контролять. Ми раз тобою, бум, зразу ти на той, я на той, давай, 3-4. Резервіст Олександр Татарінов каже, найскладніше для нього на цій локації – запам'ятати послідовність дій. Я, допустимо, строкову службу служив, але я служив в автобаті, ОДІМ. Тобто я цих всіх нюансів, які от ми відпрацьовуємо, я їх просто не знаю. На цій локації стоїть завдання – це відпрацювати пересування, грубо кажучи, між будівлями в місті. Навчання з тероборони організовують щомісяця, розповів сержант бригади тероборони Володимир Грицина. Чоловік каже, участь у навчаннях беруть резервісти та військовозобов'язані з різних районів області. Оскільки країна 8-й рік у війні, вищим політичним керівництвом прийнято рішення про створення бригад територіальної оборони. З 15 липня підписаний закон про національний супротив, і зараз йде формування бригад. Ці бригади розраховані на те, щоб берегти свою область, своє місто. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.